Людина з човном та веслами на вершині гори здається дивною, як лижник на пляжі. Втім, іспанський екстремал зруйнував шаблон і спустився з верхівки вулкана в Чилі на каяку. Вправно балансуючи та користуючись веслами, він, немов лижник, майстерно подолав схил. Подекуди його швидкість сягала 100 кілометрів за годину. Коли сніг закінчився, він продовжив рух вже травою, а потім пірнув у гірську річку. Там іспанець зробив ще кілька маневрів та з подвійним переворотом у повітрі спустився 10-метровим водоспадом. Останній трюк дався іспанцеві найважче, адже він навіть перекинувся і втратив весло. Втім, на щастя, все минулося. Всі 25 кілометрів екстремальної траси відчайдух здолав без травм. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.